Я ж казав, бля. Просто, щоб не було замінити. Так, що, давай садимся на нього. Вась, що скажеш? На кого? На кого? На жир. На томата. Радійку забирай. Та це йобаний томат. А? В'єбаний команд. Ну він в'єбаний, він працює чи? Його в'єбать надо. Побіг там твій чоловік. А це що, дистанціонка? Не знаю. Телефон теж. Ага. Сняла каска. Блять, там рація здорова є. Улітки до ГСа, патрони, блядь. Ти хуя чого викидав? Ти в курсі, що це стовка? Ти що за хуйня? Масерій? Ти що? Не знаю. Залупа якась. Ладно, один рюкзак цепим нахуй. Витя, ти на нас. Що це для масло? О, дим заєбісь. Подивимося потім. Це не дим. О, лейтенант, заєбісь. Командирський нахуй. Може, хай сюди жопити буде? Чуй жопу хоч будемо. Свят, жопою сюди, давай зад, швидко. Витягивай все. Тол, завали зараз, будь ласка. Подкинь юбу. ДШК знять чи ні? А? ДШК знять, получиться? Хуй його знає. Старий, подивись ДШК, щоб знять. Сука, блядь. Є мультитул? Зараз по ньому не з'їбали, ну. Так, КамАЗ, блядь. Там коробка другая, блядь. Так, рви. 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 Есть. Не? Сейчас, подожди. Ты можешь протягивать до виска, вот что на этой линии. Давай. Сука, ёбаный пол, блядь. Так, оставлём. Да. Старий, треба в'єбувати. Все, що в'єбуваєш? Не витягнеш? Не скажу, не знаю. Давай. Я з ним не працював, не скажу. Головне не їбани зараз нього. Да. Свят, нахуй, блядь, за руль сядь, блядь! Смотри, шо? Блядь, підлізь за нього, якщо шарощак знімати. Не, не знаю, чесно. Ні? Ні,
Давай. Выгружай шайку. Держи. Ёб твою. Не знаю, что это. Мух вывели? Спробуй ёбнутый их, что зараз. Да нет, давай, пока. Все.